22 січня у село Страбичово прибув потяг з воїнами АТО та технікою, які боронили країну на Сході. Хочу сказати всім людям дякую мені за те, що ми приїхали, ми повернулися додому у повному складі, без втрат, без змін. Про зону бойових дій бійці розповідають неохоче та стримано. Дуже-дуже чекав цієї зустрічі, особливо скучав за всіма, звісно, але саме більше за маленькою своєю донькою, яка уїхав ще в початку війни, була ще дуже маленька, 2 роки, а зараз вона вже така, як мене, зросла дівчинка. У нас є і ця родина, але є ще моя своя родина, це наш батальйон, і батальйон – це теж моя родина. Рідні військових кажуть, що для них це довгоочікувана зустріч. Пройшла ніби ціла вічність із моменту розлуки. Ми зустрічаємо сьогодні нашого папу і всіх його товаришів із АТО. Їх не було дуже довгий термін, практично місяців 6 чи 7, напевно. Ми дуже цей час чекали, переживали, нервували. І на кінець-то настав той день, що вони приїхали усі разом. Зараз на чоловіків чекатиме відпустка і психологічна реабілітація. Я трошки раніше вернувся з АТО в кінці грудня. І приємно. Вже планував в січні їхати до хлопців, але не вийшло. Ну, приємно їх все рівно зустрічати тут. Приємно, що всі приїхали, приємно їх бачити, що живі-здорові. У відпустці воїни-артилеристи обіцяють про службу не забувати. До завершення АТО, кажуть, готові боронити свою землю і далі.